Небезпечний проїзд на вулиці Південно-Кільцевій, 5В. Мешканці розповідають, до їхнього будинку не те, що проїхати. Пройти важко. Востаннє дорогу робили тут більше 20 років тому. Відтоді дорожників у дворі не бачили. Люди кажуть, зверталися по допомогу до місцевої влади. Та реакції немає. Відтак по допомогу звернулися до народного контролю. Вечірня прогулянка закінчилась лікарняним ліжком. Пані Наталя запевняє, дорога, що веде до її під'їзду, немов після бомбардувань. Без наслідків прогулянка двором не обійшлась. Погана дорога, тому що великі ями, ходити неможливо, діти не можуть бігати, кататися на роліках. От наслідки мої теж. Ну от яма, ввечері темно було, встала в яму, порвала зв'язку в коліні. От зараз у гіпсі ходжу. Я поховала сина свого 23 травня із-за того, що швидка єлі сюди прийшла. Тому що його могли спасти, але бачите, у нас таке, що ні скора не прийде, ні машину не заїдеш, ні коляску, нічим. І маю ще сина одного, теж інваліда першої групи. Я не можу його вивезти, по-перше, пандуса нема, по-друге, така дорога, ну як коляска буде їхати? А я жінка, не маю сили, я не можу його везти на ті коляски. Якби хоч зробили тут нормально, то я би вже його вивезла на вулицю. Він уже 3 роки на вулицю не виходить. Дорога постійно розбивається, ми так час від часу трошечки підсипаємо якимось трохи гравієм, якісь, хто ремонти вдома робить, якісь будівельні матеріали, ці залишки, відходи, от ми сипемо, трошки підсипаємо. Взимку взагалі тут страшно. Машина, якщо їде, попадає ямою, в яму колесом, то автоматично сідає зразу на дно. Що не вибори, обіцяли до президентських, до парламентських виборів. Нічого, нічого абсолютно. 25 років. Дороги не видно. Що бачите? Грошей на ремонт міжбудинкового проїзду в бюджет не заклали, запевнили в міській раді. Та після звернення народного контролю проїзд до будинку пообіцяли відремонтувати. Враховуючи ситуацію, яка там склалася, в принципі, не тільки там, по іншим міжбудинковим проїздам, ми в цьому році передбачили 2 мільйони 300 тисяч на здійснення поточного ремонту міжбудинкових проїздів, так званий ямковий ремонт. Я думаю, не раніше кінця вересня зможемо виконати цей ремонт. Получиться раніше, зробимо його раніше. Журналісти народного контролю прослідкують за тим, аби обіцянка посадовців була виконана, а мешканці будинку отримали заасфальтований під'їзд до власного будинку. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.